За версією Global Firepower, перша десятка рейтингу армій світу виглядає так. США, Росія, Китай, Індія, Британія, Південна Корея, Пакистан, Японія, Франція, Італія. Україна за підсумками минулого року опинилася на 15-му місці між Єгиптом та Австралією. Дослідники стверджують, що при складанні цього чарту враховували наявну вогневу потужність. Окрім того, оцінювали Збройні сили за 60 категоріями. Зокрема, це кількість військових підрозділів, фінансовий стан, матеріально-технічні можливості. До всього формула дослідження нібито дозволяє меншим, але технологічнішим державам конкурувати з більшими, менш розвиненими. Це разом із потужною західною підтримкою допомогло Україні за рік перестрибнути одразу 7 сходинок рейтингу. Та українські аналітики переконані, такі оцінки занадто скромні. Україна, мені здається, мала би бути точно в десятці, тому що українська армія продемонструвала величезний прогрес і продемонструвала, як можна боротися з ворогом, який набагато сильніший напередодні війни, але організувати оборону, більше того, мати успішні битви, не просто обороняючись, а й контрнаступаючи, і контратакуючи, відвойовуючи території. За потенціалом інтелекту, за мотивацією, за духом, за рівнем тактичної майстерності, ми однозначно можемо сміливо зараз зачисляти українські збройні сили у передові армії світу. Українці у цій екзистенційній війні продемонстрували чи не найкращі риси воїнів як таких. Дивує експертів і стабільно друге місце Росії. Щоправда, у Global Firepower відзначають, війна проти України продемонструвала ключові обмеження військового потенціалу країни та пролила світло на рівень її готовності, керівництва, навчання та постачання. Та українські аналітики вважають таку оцінку не надто об'єктивною. Мені здається, що взагалі аналітики в цьому випадку, вони, знаєте, так, вибачте, не заморочувались. І просто виходячи з того, що Росія номінально де юре володіє найбільшим ядерним арсеналом в світі, просто її поставили на друге місце виключно через фактор ядерної зброї. Росія, як мінімум, повинна бути вже після Китаю. Як мінімум. Китай – це, на мій погляд, країна, яка може займати другу сходинку в цьому рейтингу. Також виникає питання щодо Великої Британії. Велика Британія також країна з ядерною зброєю. Франція також країна з ядерною зброєю. І Індія країна з ядерною зброєю. Та армія якої значно кількісно на сьогодні більш потужна технічно. І не тільки технічно, аніж російська. До рейтингу Global Firepower і раніше виникали питання у фахівців. Через надмірну формальність на шкоду об'єктивності. А нині, коли триває російсько-українська війна, їх ще більше. Використання великої російської військової машини, всього, чого можна проти меншої сили, об'єктивно, за різними параметрами, меншої за кількістю зброї, ракет, літаків, кількості взагалі мобілізаційного резерву і потенціалу, тобто меншої країни і меншої армії, а більша армія використовує величезну свою потугу, крім ядерної зброї, все, що можливо, вони не можуть перемогти цю країну. Це індикатор. То індикатор слабкості. Якщо вірити рейтингу Global Firepower, то за підсумками 2019-го українська армія була лише 27-ю у світі, у 20-му році – 25-ю, позаторік – 22-ю. Цьогорічне ж дослідження охоплює 145 країн. На останніх сходинках опинилися Молдова, Бенін і Бутан. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».